Час інформаційного випуску «Новини Волині» у студії Надія Панасюк. У випуску розповімо. Сьогодні у Прилуцькому вирішували долю земельної ділянки, на якій планували побудувати дитячий майданчик. Смертельне ДТП на Ковальщині, загинув мотоцикліст. У Луцьку розпочався театральний фестиваль «Мандрівний вішак». Вітаю вас! У Прилуцькому жителі посварилися через земельну ділянку. Деякі мешканці села, які проживають на вулиці Івана Богуна, хочуть облаштувати дитячий майданчик між будинками 17 та 17А на земельній ділянці загальною користування площею 3 сотих. Їх сусідка проти. Вона звернулася до сільської ради з проханням передати їй дану земельну ділянку. Сьогодні селяни збиралися вирішити це питання на сесії сільської ради. Депутати не включили його до порядку денного. Подробиці знає Петро Юровчик. Цей клаптик землі площею 3 сотих, що на вулиці Івана Богуна між будинками 17 та 17А у Прилуцькому, розсварив сусідів. Одні хочуть встановити тут гойдалку, пісочницю, обгородити територію, аби діти мали де гратися. Ідея належить Оксані Ярецькій. В даний момент є в нас 15 тисяч. І заказана вже готова стоїть пісочниця, є жерді, є фарба. Я особисто сама фарбу знайшла, де взяти, щоб розмальовувати. Одна навчора ми домовилися за бобката, але ж ми знали, що тут такі будуть непонятні, які. От і перезвонила в сільську раду, кажу, дайте нам от витяг з рішення. Чи що вона сказала так, що чого ви до цих пір сиділи, воно все геть в архіві. Підтримує ідею облаштувати дитячий майданчик Валентин Марчук. Хай би всі собі гралися і всім було б добре, і всі були в раді. Тим більше, власник, який поїхав в Америку, я є його представником, наприклад. Він тільки за це, щоб була тут ділянка, наприклад, гроші видав теж. Є матеріал там лежить, щоб загородити, вже пісочниця стоїть. Ніна Паламарчук проживає у будинку на вулиці Івана Богуна, 17А. Вона каже, проти будівництва тут дитячого майданчика. Пояснює, чому. Ми не даємо добра, дивіться, оце знімайте теж, забор побитий, бачите, була лікарка місцева наша на прийомі у моєї мами, діти ті, які тут гуляли, то вони в вікно кидали сніжки, машину нам подерли. Вона буде наша земля, так рішаю, в сільській раді. Ваша земля буде? Дивіться, в рішенні там написано за цю людину, щоб цієї людини ні в якому разі не допустити. Так там ніякої будівлі не може бути, вона по планах навіть не виходить. Вона переживає. Навіть по планах не виходить. Хай поновують порядок в себе. Я не знаю, чого вони задумали, яку ще будівлю маєш. На що вони ці будівлі ставить? Родина Паламарчуків написала заяву до сільської ради з проханням отримати право власності на цю землю. Прилуцький сільський голова Валентин Арчибасов підтвердив це. Каже, питання розглянуть на наступній сесії, яка має відбутися у жовтні. Розповідає, кілька років тому члени виконкому і депутати сільської ради дали дозвіл на облаштування дитячого майданчика на цій земельній ділянці. Та не були виконані будівельні норми і рішення передали в архів. Ніхто не звертався до нас, що, допустимо, дати дозвіл на землерийні роботи в той час, там, чи... Просимо допомогти співфінансуванні на виконання проєктно-кошторисної документації. Навіть таке можна було звертатися, піджитлове. Там 300, там будуватись не можна, її можна додати чи одному сусідові, чи іншому сусідові, дивлячись, хто написав заяву. Вона має бути невід'ємною частиною якогось подвір'я. Згідно із змінами, внесеними торік до генерального плану села, тут не має бути дитячого майданчика, каже Валентин Арчибасов. Оцим кольором, світло-коричневим, можна сказати, позначено на змінах до генплану територія житлової садибної забудови. Тобто це в межах вулиці. Ніде тут не написано, що має, ніде не позначено, що тут має бути якийсь інший об'єкт – торгівлі, відпочинку чи так далі. Кореспонденти Суспільного стежитимуть за тим, як розвиватимуться події. Про результати розкажемо згодом. Петро Юровчик, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь. Далі до інших тем. На Волині в аварії загинув мотоцикліст з Дніпропетровщини. Смертельна автопригода трапилася о 10-й годині поблизу села Старі Кошари Ковальського району, розповіла речниця патрульних Волині Ольга Бузулук. З її слів, водій автомобіля «Фольксваген Шаран» рухався в сторону міжнародного пункту пропуску Ягодин та почав здійснювати розворот, перетнувши суцільну лінію, у результаті чого два мотоцикла зіткнулися з автомобілем. Водій з Дніпропетровщини їхав
мотоциклом «Хонда». Від отриманих травм загинув на місці події. Другий водій мотоцикла «Хонда» з травмами госпіталізований до Ковальської центральної районної лікарні, каже Ольга Бузулук. На місці події працювали слідчі територіального управління Державного бюро розслідувань у місті Львові. Про це розповіла речниця ДБР Зорислава Тивін. Вона підтвердила, що один з учасників ДТП – правоохоронець. Прокоментувати ситуацію вона відмовилася, сказала, що деталі розповість у понеділок. Захиснику Донецького аеропорту ковальчанину Андрію Луцику передали від луцьких школярів майже 40 тисяч гривень на лікування. Військовий розповідає, що травми отримав під час бойових дій на сході України. Каже, за отримані гроші купує ліки. З бійцем спілкувався Вадим Панафідін. Ковальчанин Андрій Луцик воював з 2014 року. Він каже, пішов добровольцем у військкомат. Його направили на навчання, далі служив у 80-й бригаді в 3-му батальйоні. Батальйон став на захист Донецького аеропорту. Я попав в артилерію, травму отримав обмороження в районі Донецького аеропорту під час масированого обстрілу. 27 січня мене вивели, підрозділ повністю вийшов 29 січня з-під Донецького аеропорту. І попав в госпіталь, і зараз до цих пір лікуюся. Такі заходи – це дуже приємно, і приємно для, скажімо так, для поранених, для всіх. І це дуже велика підтримка дітей, батьків, які, скажімо так, не забувають про нас і підтримують. Підтримують морально, матеріально. Це Луцька гімназія номер 21 імені Михайла Кравчука під час першого дзвоника. Замість квітів діти й батьки збирають кошти на адресну допомогу учасникам бойових дій. Ми збираємо адресну допомогу, конкретно якому воїну, і пересилаємо для того, щоб вони змогли отримати кошти для лікування, реабілітації. Найбільшу суму, яку ми могли збирати, це біля 50 тисяч гривень. Менше 30 тисяч за 5 років ми не збирали. У школі зібрали майже 40 тисяч гривень. Їх передали захиснику Донецького аеропорту. Андрій Лузик розповідає, що з педагогами познайомився торік, коли його відвідували під час лікування у госпіталі. Перед 1 вересня цього року сказали, що теж хочуть допомогти, за що я їм дуже вдячний. Лікуюся вже не перший рік і, ну, скажімо так, ліки дуже дорогі, які стоять не 10, там, скажімо так, не 20 тисяч. Ну, вони будуть спрямовані на закупку ліків. Та вони вже практично, які спрямовані, вже майже закуплені на ті кошти ліки. Вадим Панафідін, Валерій Фетисов, Суспільне, Луцьк. Проект «Бачите серцем» – мистецькі заходи для людей з інвалідністю позору презентували у Луцьку. В обласному краєзнавчому музеї члени Житомирської громадської організації, що об'єднала людей з інвалідністю, за допомогою віршів і пісень знайомили волинян, які не бачать, живописними творами. Як усе відбувалося, бачила і наша знімальна група. Мовою віршів і музики озвучили 17 картин художника Юрія Камишного у Волинському краєзнавчому музеї. Таким чином, живописні полотна активісти громадської організації, Житомирська обласна спілка культури та мистецтва інвалідів адаптували до потреб людей із вадами зору. Це відбулося в рамках реалізації проекту «Бачити серцем». Юрій Камишний серед його співорганізаторів. Одного разу, перебуваючи в Аргентині біля водопаду Йогасу, я побачив, як мати привезла на візку інваліда сина, ще й незрячого. І в мене щось в душі зворушилось до того, що як можна незрячому показати водоспад, долаючи тисячі кілометрів, щоб заради цього внутрішнього зору показати не незрячій людині оце чудо і диво природи. Ось, і потім я згадав свої картини, які малював саме там перед цим водопадом, і з'явилася думка, може, можна все ж таки донести і живопис до очей духу і серця незрячих. Проєкт «Бачити серцем» складається з двох частин, розповіла його кураторка Інна Величко. Повинен об'єднати людей, які працюють в мистецьких закладах, для того, аби вони залучали до своїх заходів, які вони проводять, саме людей з вадами зору, не боялися їх запрошувати і вміли з ними працювати. Ми проводимо перформанс. Перформанс присвячений візуальному мистецтву, тому що найскладніше пояснити незрячим, що таке картина. Кожен сприймає по-різному, але ми намагаємось якнайбільше, як чітко донести і відкрити душу картини.
У Луцьку житомиряни презентували і 3D-картину. Кінчиками пальців її прочитала лучанка Лідія Дороніна. Тут зображена квітник, хатинка, дерево з таким листям і вулик світла, зелені багато, ну, бо квіти, ну, я думаю, яскраві квіти. Я то трошки бачу, а хто не зрячий, то це пальчиками відчує. Проєкт «Бачити серцем» показали у 4 українських містах. Його представили незрячим Житомира, Полтави, Хмельницького та Луцька. Світлана Павлова, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк. Безплатні профілактичні щеплення домашнім тваринам сьогодні робили у Луцьку ветеринари комунального підприємства «Ласка». Пункт вакцинації облаштували на Київському майдані. Так, зі слів ветеринарного лікаря Миколи Максимчука, бореться із гострим інфекційним захворюванням – сказом. Нині лучани, за його словами, не надто активно вакцинували своїх домашніх улюбленців. За 2 години акції з 50 вакцин зробили 4. Вакцинація дала Держпродспоживслужба. Вакцини сьогодні зробили 4 собаки. Вакцини наявності є зараз 50 доз. Вакцини розраховані на собак і котів. Чому так мало людей до вас звертається? Бояться, не знаю. Думають, що за них треба платити податки. Щоб провести вакцинацію, треба, щоб людина прийшла з паспортом. Далі до інших тем. 6-й міжнародний театральний фестиваль «Мандрівний вішак» розпочався у Луцьку. Актори з різних куточків України презентуватимуть 11 спектаклів. Усі постановки відбуватимуться не на театральній сцені, а у несподіваних місцях, каже організаторка фестивалю Руслана Порицька. Детальніше у наступному матеріалі. 3 театральні дні по найспецифічніших, найцікавіших локаціях фестивалю буде «Мандрівний вішак». Відкриття 6-го міжнародного театрального фестивалю «Мандрівний вішак» відбулося на площі біля будинку скульптора Миколи Голованя. До нас приїхало 8 колективів із різних куточків України, також україно-литовський проєкт і проєкт білорусько-польський із Мінська. Всі колективи, які сьогодні є, вони вперше на фестивалі. Кожен колектив буде відкриттям для наших глядачів. А по-друге, ми хотіли показати дуже різний театр. Протягом 3 днів у Луцьку відбудеться 11 театральних подій різного жанру та формату, каже організаторка фестивалю «Мандрівний вішак» Руслана Порицька. Дуже гарно підібране місце, оцей дім скульптора. Тут все відбувається на природі і це якби йде дійство з глядачами. Всі, хто тут роблять, це дуже корисний вклад в культуру нашого міста. В тому році було класно. Я вже був у тому році. Класно, все супер, роблять чудово. Скільки людей приїжджає до нас. Одні позитивні, у мене емоції завжди. Сьогодні глядачі переглянули виставу-сповідь про незвичайну любов там, де буде щастя від театру студії 11 міста Києва. Завтра буде вистава у нас «Вій». По Гоголю буде цікаво. Що ці будуть, це точно, тому що це за мотивами «Вій», ну, Гоголя «Вій», тобто буде моторошно і нехай люди, тобто вже готуються відчути свої внутрішні страхи. Театр поза межами віку і театр поза межами одного колективу, тому що ми дуже раді, що сьогодні ми маємо так багато учасників нашої лабораторії саме з Луцьку. Враження ще почалися вчора, тому що насправді вчора ми вже побачили учасників лабораторії і почули, ну, такі думки, які нас дійсно зігрівали в тому, що діти дуже мислячі, дуже такі в пошуку знаходяться. Це дуже радує. Це є відчуття, що в місті живе театр як потреба дослідження життя. Виступаємо ми в неділю в 1-й годині у оновленій дитячій бібліотеці. Показуємо невеличкий перформанс, виставу з 2 вистав. От. Власне, таку історію, яка, ну, напевно, актуальна для багатьох підлітків і, власне, для людей. Зі слів Руслани Порицької, вхід на фестиваль вільний.
Надія Панасюк, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь. На цьому інформаційний випуск на Суспільному завершуємо. За оперативними новинами Луцька та області стежте на нашій сторінці у Фейсбук та на нашому сайті UA Волинь за адресою vo.suspilne.media. Дякую вам за увагу і на все добре.